Співали державний гімн України сьогодні біля Запорізької міської ради. Тут зібралися представники влади та містяни. На початку хвилиною мовчання учасники акції вшанували пам'ять воїнів, чиї життя обірвала війна. Далі разом з хористами Запорізького муніципального камерного хору виконали державний гімн. Гімн взагалі особисто для мене це щось таке сакральне, символ взагалі усього, за що варто боротися, символ свободи, символ гідності і так далі. І виконання його сьогодні усім разом – це можливість показати, що ми не здаємося, що ми розуміємо, про що цей твір, що ми його варті. Гімн – це пісня, якщо можна так, головна країни сказати. Вона, звісно, головна в нашому репертуарі. Особливе значення вона стала для нас мати з початком цієї війни. Першою піснею, яку ми заспівали, це був гімн. І він нас згуртував, він допоміг нам стати такими міцними. Тобто там такі слова, що вони допомагають утримати дух свій. Да? Тобто не злякатися, бути незламними і давати відпір окупантам. Гімн України є символом, який прославляє та вшановує наш відважний народ і незламну державу. Він є атрибутом єдності, символом свободи та незалежності. Вмить, коли звучить гімн, серця сповнюються гордістю за рідну країну. Гімн для кожного українця – це його гордість, це його сила, це його боротьба. І кожен, хто співає гімн України, саме українці, вони відчувають це в серці своєму. Але для ворога він діє як свята вода на нечисть. А сьогодні, в день створення гімну, ми хотіли підтримати наших військових. Ми хотіли показати всім українцям, всім запоріжцям, що ми підтримуємо наших військових, які зараз стоять на передку, які захищають саме свободу і незалежність нашої держави. Запоріжців закликають заспівати гімн разом в родинному колі з друзями або колегами на роботі, а патріотичні відео пропонують опублікувати в соцмережах з хештегом «День гімну». Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.